Доброго дня. Не секрет, що скоро настане зима. І ви, напевно, чекаєте зиму через те, що випаде сніг та буде багато свят, на яких дарують подарунки. Але для звірів, для дикої природи, настання зими означає те, що буде тривалий час холодно, і їм потрібно підготуватися до цього періоду, адже не усі вони мають надійний та теплий сховок. Вони мусять собі його забезпечити. Сьогодні ми поговоримо про те, як комахи адаптовуються до змін, які відбуваються у природі, і до похолодань, до меншої кількості їжі. Отже, улітку серед зелені, дерев, кущів і трав постійно сюрчать коники, гудуть бджоли, пурхають різнобарвні метелики, метушаться мурашки. З настанням осені життя комах змінюється. З кожним днем їх меншає. Ви запитаєте, куди вони поділися. Одні комахи відкладають яйця і гинуть. А інші комахи прилаштовуються на зиму в опалому листі, закопуються у ґрунті, ховаються під корою трухлявих пеньках. А пізньої осені замирає життя у мурашнику. Мурахи ховаються в глибоких підземних коридорах, забуваються у великий клубок і нерухомо чекають на весну. Тобто чекають, коли знову стане тепліше. Ховаючись глибоко у ґрунт, вони тим самим віддаляються від холодного повітря, і у ґрунті їм значно тепліше, ніж на земній поверхні. Наприклад, зараз розглянемо деякі приклади, як прилаштовуються якісь конкретні комахи. Біланка постяний у вигляді лялечки прикріплюється до дерева, стіни, будинку чи паркана. Лялечка біланка постяного – це та стадія розвитку, після якої вже, власне, появляється метелик. Тобто, це лялечка – це як личинка. Жук-сонечко шукає собі місце для зимівлі під корою пеньків, ховається в моху, під опалим листям, буває, що летить і в кімнату. Восени часто його можна побачити на вікні. Також метелики кропив'янки, лимониці восени забиваються в дупла під кору дерев. Ховаються на горищах. Сидять там ледь живі, згорнувши крила в очікуванні тепла. Коли настають холоди, стає тихо в осиному гнізді. З настанням осені оси починають гинути. Залишаються лише молоді самки. Вони покидають свій дім і зимують у якійсь схованці. Навесні кожна з них починає будувати власне гніздо, а пізньої осені в лісі, в парку, на луці тиша. Комахи приготувалися до зими. Адже їм дуже важко переносити холод, їм обов'язково потрібно десь бути в теплі, заховатися від цього всюдисущого холоду. У народі існує така приказка. Якщо в листопаді з'являються комахи, то зима буде теплою. Тобто, якщо комахи відчувають, що можна вийти на поверхню, адже на поверхні тепло, то це буде для нас ознакою того, що зима буде не холодною. Ще маю для вас цікавий факт. Ви добре знаєте, що осінню птахи відлітають у теплі краї. Окрім таких перелітних птахів, існують і перелітні метелики. Наприклад, адмірали, які також відлітають на зимівлю у теплі краї, а навесні повертаються.
Тепер давайте підіб'ємо підсумки. Отже, восени деякі комахи відкладають яйця і гинуть. Інші, щоб пережити зиму, влаштовуються у затишному місці. Підготовка комах до зими – це осінні явища в живій природі. Домашнє завдання. Вам потрібно буде дати відповідь на таке запитання. Отже, які комахи траплялися вам у природі восени? Тобто, де ви останній раз зустрічали якусь комашку? Чи, можливо, що зустрінете, коли будете гуляти? І також вам треба буде уточнити, де саме ви їх зустрічали та скільки їх було. До зустрічі!